Понтонний пішохідний міст через річку Інгул в аварійному стані. Розрушилась конструкція внаслідок негоди, яка вирувала 24 лютого. Зокрема, на дно річки зірвало один з таких рігелів. Це конструкція, яка з'єднує рухомі частини мосту. Його вага 130-150 кілограмів, говорить водолаз Дмитро Паламарчук. Нам поставили завдання знайти його в районі мосту. Я думаю, що тут він і буде, адже течії сильної тут немає, і такий важкий елемент далеко не могло віднести. Вода дуже мутна, видимість десь близько 40 сантиметрів. Це головна складність пошуку. А так нічого складного. Балоні кисню вистачить на годину під водою. Водолази обласної федерації підводної діяльності та спорту проводять пошук рігелю безкоштовно. Радіус 10 квадратів, глибина 8 метрів. Розпочинають о 12 годині. Підходіть апарат. Течення, бачите, через півтори години пошук припиняють. На дні ріки Інгул пів метра мулу, говорять водолази. Знайти рігель не вдалося. Будемо розглядати питання виготовлення нового. ЕЛУ «Автодоріг» готові відновити працездатність нашого мосту. На сьогодні рігель ми не знайшли. Розглянемо, можливо, візьмемо підводний міношукач і пошукаємо його ще так. Олександр Герасименя каже, на міношукач спочатку треба отримати дозвіл. Якщо рігель підіймуть з дна, відновити понтонний міст зможуть протягом місяця. Вартість робіт – 600 тисяч гривень з резервного фонду. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.